Справжнє свято науки чекає дорослих і дітей. 27 вересня у Тернополі втретє організують наукові пікніки. Інтерактивні експерименти на театральному майдані продемонструють 500 учасників із 13 областей України. Вперше цього року на свято приїдуть науковці з Польщі та Грузії. Проєкт відбудеться за підтримки та фінансування Міністерства молоді та спорту України. Наукові пікніки цього року вже буде в 10 областях України. І ми робимо також великий форум з'їздів науковців, які займаються альтернативною наукою. В Тернополі буде 25, 26, 27 вересня. От 27 вересня будуть, власне, наукові пікніки. Попередньо ми будемо збирати всіх науковців і приїдуть також учасники наукових пікніків в Варшаві і організатори наукових пікніків в Варшаві. Це самі найбільші наукові пікніки в Європі. Проект був підтриманий міністерством, для цього були виділені кошти, і слава Богу, що в нас є в міністерстві зараз якби бачення, тенденції до того, що виховні процеси, робота з молоддю і в царині, скажімо, того ж самого національно-патріотичного виховання, пішов дуже сильний прогрес. Я вважаю, що неможливо побудувати там, скажімо, модерну країну, якщо не модернізувати виробництво, якщо не модернізувати, ну, скажімо, такі основні, скажімо, бюджетоформуючі галузі. Ось тому, ну, вважаю, що ефект від наукових пікників ми відчуємо там через 5-10 років, і дав би Бог, щоб цей проект дуже активно розвивався в інших областях, в інших містах. Я би хотів, щоб він, цей проект дійшов до самих, ну, скажімо, віддалених населених пунктів, скажімо, Тернопільської області, районних центрів чи центрів громад, для того, щоб діти могли побачити наочно, як наука може бути цікавою, як наука може бути розказана, показана простою мовою, як наука може бути прикладною, як наука може змінити наше життя.